Шукали зброю, а натрапили на бурштин. Майже 40 кілограмів сонячного каменю поліцейські вилучили у жителя Рівненщини. Він був свідком у кримінальному провадженні за фактом незаконного зберігання зброї. Коли правоохоронці прийшли до нього з обшуком, натрапили на склад із бурштином. Його чоловік облаштував у власному гаражі. Правоохоронці припускають, що спритник скуповував товар у місцевих старателів. За це його можуть позбавити волі на 3 роки.